Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, о 9 вечора. Підбиваємо підсумки дня, що минає. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть Юрій Чижмар, народний депутат фракції Радикальної партії, член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної безпеки та ядерної політики. Олег Ляшко сьогодні склав повноваження координатора Ради коаліції. Щоправда, я не знаю, чи формально це зафіксовано відповідною заявою, чи взагалі пишеться заява в таких випадках. Що він сказав? Вам розказують про реформи прокуратури, а насправді реставрують прокуратуру Януковича, перетворюють її на нового монстра, який далі буде переслідувати всіх, в тому числі інакомислячих. Ну, будь ласка, пане Юрію, вам слово за свого керівника фракції. Ну, по-перше, я зніму всі питання. Ми не вийшли з коаліції. Ми просто не хочемо, Олег Ляшко не хоче бути координатором коаліції, яка приймає, скажімо, в п'ятницю одне рішення, вчора інше рішення, а сьогодні голосує зовсім по-інакшому. Це не є правильні і чесні правила гри. Ми про щось домовились. Друге питання, ми зауважуємо про те, що це сьогодні голосування за цей закон є порушенням регламенту, тому що цей закон вже на цій сесії розглядався. І це не можна ні під яким іншою назвою, якщо один той самий текст, його не можна голосувати на одній і тій ж сесії. Цих порушень нас уже насправді отако. Третє питання, ми маємо претензії до перенесення. Чому? Ну, в першу чергу, ну, ви уявіть собі, прокуратура генеральна, яка контролює виконання законів всіма державними органами, сама не виконала закон. Ну, це абсурд повний, вибачте мені, вчасно. І ніхто не несе відповідальність, а мало того каже, давайте перенесемо, далі будемо, далі. Ну, часу не вистачає. Знаєте, от у мене завжди для паралелі, от людям сказали, що 1 квітня ведуть нові тарифи. Люди соціально і матеріально не готові до нових тарифів. Але їм кажуть, ні, вибачте, ми ж вам сказали з 1 квітня. Будьте готові, як хочете. Прокуратура може мати власну думку. Я розумію, чому це сьогодні було зроблено. І це всі прекрасно свідомо розуміють. Тому що, сьогодні суд. Це саме сильний потужний важіль буде в майбутньому періоді, і на нього треба сьогодні мати певний вплив. Тому формування Вищої ради юстиції, яку хоче, скажімо, президент сьогодні підігнути під себе через призначення напряму і через прокуратуру, а ми побачимо там ж не тільки продовження терміну, але генеральний прокурор сам визначає, як збирати. Секундочку, я ж вас не перебивав. З'їзд прокуратури і як вони мають там призначатися. Це перше в мене. Друге питання, в нас ідуть місцеві вибори. В мене теж питання, коли впередень місцевих виборів починають гратися судовою реформою, не так, як ми домовлялися, з реформою прокуратури, не так, як ми домовлялися. В мене виникає питання, чому? І я думаю, що цю відповідь ми почуємо дуже швидко. Ми вже сьогодні маємо випадки, коли по депутатам діючої коаліції порушують справи. Стосовно демагогії щодо активів Клюєва. Інформую всіх присутніх, як депутат, який, як ви сказали, не має необхідного рівня. Якщо активи Клюєва будуть визнані доказовою базою в кримінальному провадженні, вони можуть бути арештовані і продані в незалежності від того, хто буде власником цих активів. Угу. Окрім того, якщо буде оголошена підозра, якщо буде людина притягнута до суду і врешті-решт буде обвинувальний вирок, по вновь виявленим обставинам можна буде скасувати всі господарчі угоди, які були відповідно заключені після цієї оборудки, яку, можливо, як на вашу думку, Клюєв буде намагатися сьогодні зробити. Іван, тому я вас інформую офіційно. Україна не втратила активи Клюєва, тому що ми сьогодні відтермінували реформу прокуратури. Це є перекручування фактів, і прошу цим не займатися. Іван, я лише по активам Клюєва доповню просто. Питання в тім, що насправді вже відбулася угода із продажі всіх активів компанії Solar китайській компанії. А яка різниця? Секундочку. Єдине питання сьогодні стоїть, антимонопольний комітет повинен дати дозвіл на укрупнення, тому що там йде монопольне становище на ринку. Я думаю, що з китайською державною компанією, в Китаї, в яку ми просимо сьогодні кредит, якого ми вже взяли кредит, ми ніколи потім судитися не будемо. Угу. Тому давайте ми не апелювати до цих речей, і вони знали, чому продавали саме тій компанії, чому там переробили навіть питання, їм давали товарний кредит, а вони зараз оформили, ніби це купівля. Якби Генеральна прокуратура хотіла відібрати активи, які український Ощадний банк профінансував на 900 мільйонів доларів сьогодні, які не повернуті, їх там прострочена заборгованість, то Генеральна прокуратура вже б сьогодні в інтересах держави виступала про відібрання цих активів на користь держави.